В ефірі телерадіокомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби і я, Олександр Катунцев. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. В Одесі відбулося чергове і перше в новому році засідання виконавчого комітету. Величезний льодовик утворився у дворі будинку по вулиці Генерала Петрова. Місцевий ЖКС вчасно не прочистив зливову каналізацію. «Я люблю, а значить, я живу». Пам'ятний вечір і виставка до 80-річчя Володимира Висоцького на Одеській кіностудії. Крім погодних сюрпризів, природа піднесла ще один – надзвичайну навалу шпаків. В Одесі відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Серед розглянутих питань – швидка допомога для бездомних тварин і фарбування вуличних лавок і сміттєвих урн. Крім того, в планах одеської мерії – реконструкція траси здоров'я від парку Шевченка до 16-ї станції Великого фонтану. В Одесі відбулося чергове і перше в новому році засідання виконавчого комітету. Директор департаменту міського господарства розповів присутнім про те, скільки урн та лавок буде пофарбовано в нинішньому році, а також скільки поливальних систем буде встановлено на зелених зонах і скільки клумб озеленено. Зміни чекають і трасу здоров'я. Там збираються влаштувати грандіозний ямковий ремонт дороги, встановити інформаційні щити та пітні фонтанчики. Але і це ще не все. А чи не замахнуться нам на щось більше, ніж фонтан? Подумали чиновники і замахнулися на улаштування естакади на трасі здоров'я, яку, як одесити знають, частково забудували котеджами, висотками і рестораціями, зробивши її непридатною для пішохідних та велосипедних прогулянок. І тепер мерія виношує плани по будівництву естакади, яка б з'єднала розірвану дорогу. Правда, поки чиновників, крім планів громадян, немає нічого конкретного. Уже сьогодні почались вже определені роботи і по от 16 до 11 фонтана локально. Также нужно уже все это соединить в единую схему благоустройства, выставить, так сказать, на обсуждение общественности и утвердить исполкомом эту комплексную схему. Ну, пока говорить о выделении денег сложно, пока мы не будем понимать, что там делать. Но опять же говорю, вы же понимаете, ничего нового, какого-то сверхъестественного мы не можем себе позволить. Хто буде будувати? Ну, тут, допустимо, до ворожки ходити не треба. Як відомо, право на роботу отримала компанія «Роздорстрой», яка завдяки близькості до нині діючого мера отримує всі самі ласі тендери на ремонтні та будівельні роботи. Ось і на цей раз, не дивлячись на те, що спочатку тендер виграла львівська компанія, її потім з переможців виключили, надавши щасливу можливість оприбуткувати декілька десятків мільйонів гривень рідною «Роздорстрой». І, до речі, про конкурси, які виграють одні і ті ж компанії, вірніше компанії, що належать одним і тим же людям. Дуже дивно виглядала спроба чиновників пояснити журналістам, як так вийшло, що в конкурсі на реалізацію програми «Електронний квиток» брала участь лише одна компанія, причому компанія пов'язана з Володимиром Галантерніком, яка й отримала щасливу можливість обілетити Одесу, отримуючи при цьому 10% вартості з кожної поїздки. Сьогодні вже звучати такі тезіси о тому, що условия конкурсу писались під одного учасника. Я якраз використовую средства масової інформації, хочу одразу сказати. Во-первых, условия конкурсу, вони прорабатывались комісією. Эти условия конкурсу були одобрені сесією Одеського городського совету. І сама підготовка к условиям конкурсу – це був максимально прозрачный процесс. Если вы думаете, что вот очередь компаний стоит, к сожалению, такого нет. Да, мне как экономисту было бы, хотелось бы, чтобы на этом рынке была конкуренция. Но вы должны понимать, что это сложнейший с технологической точки зрения проект. Виявляється, щоб ми там громадяни собі не думали, зовсім не кожна компанія здатна реалізувати такий складний проєкт. Ось, наприклад, японська компанія теж хотіла в конкурсі взяти участь, але не потягнула. Японці ж взагалі далекі від усього електронного. Інша річ – наші, місцеві, рідні, для яких їм ніяких наших грошей не шкода. Крім того, знову виплила тема краяну. Виконком роздав комунальним підприємствам інфраструктуру європейської мерії, колишні будівлі заводу, зокрема, за трансформаторну підстанцію, з інженерною
інженерними мережами, електропостачання та мережі зовнішнього освітлення буде відповідати Одеськміськсвітло. Міськзелентрест відповідатиме за автоматичний полив і озеленення території. Сервісний центр займається обслуговуванням фонтану, а теплопостачання міста Одеси віддали котельню. Нагадаємо також, що в листопаді минулого року з бюджету виділили 15 мільйонів гривень на котельню для опалювання двох будівель Євромерії на вулиці Косівської, а ще 60 мільйонів на сучасні обладнання на меблі. Ось тільки цікаво, якщо угода все ж таки буде визнана незаконною, хто поверне нам з вами бездарно витрачені кошти і хто буде відповідати за розтрату в особливо великих розмірах? Коли десь щось зменшується, в іншому місті збільшується. Цей відомий закон підтвердили одеські комунальники. У той час, як на полюсах і в горах льодовики тануть, в одному з міських дворів за допомогою працівників ЖКС утворився новий льодовик. Рукотворна пам'ятка створена у дворі будинку номер 44 по вулиці Генерала Петрова. Виглядає як справжній льодовик. Якщо знімати крупним планом, коли не видно навколишніх будівель, можна сказати, що кадри ці зроблені десь там в Альпах або на Кавказі. Насправді все прозаїчно. Перед заморозками у дворі прорвало трубу. Аварійна бригада Інфоксу аварію усунула, а море розливанне. Так і залишилося. Зливова каналізація не працює, забита сміттям. ЖКСу все, як кажуть, до лампочки. І робочим, і майстру. Прийшла вона, прийшла з чотирма леворукими спеціалістами, роботниками ЖЕКа. Вот. Вони всі курили, довго виясняли все. Потім там от, якщо, тут саме, в один этот залезли. Вот. Там, де от колеса лежать, там є те саме ливневий колодець. Залезли в этот колодець, нехотя все зробили. Два остальных там было, они туда не... Я их говорю, ребята, говорю, хоть зайдите хоть туда, хоть немножко там. Мы потом, это уже в следующем жизни, наверное, будет и так далее. Ничего этого не сделали. И оно начало забиваться. Пару років тому мешканці добилися у міській адміністрації ремонту дворового проїзду цієї самої дороги. Тепер побоюються за її стан. Вот эта вся история приведет к тому, что мы потеряем это покрытие. Там уже есть колы, это самое, этого асфальта, хотя он поставлен на хорошую подушку. И эти колы будут вот таким вот образом все время увеличиваться, и опять выбоины пойдут, вся эта история. Из-за недомыслия и из-за безалаберности этих ЖЭКов. Ну не надо эти ЖЭКи вообще, лучше вообще без них. Тогда мы будем знать, что мы сами себе это самое принадлежим и будем что-то делать. Гроші з одеситів департамент міського господарства збирає регулярно. І чим далі, тим більше. Та й ще не втомлюється нагадувати, що платили вчасно. Природно народ хоче отримувати оплачені послуги. Ми платники. Ми проплатили, кажуть, свої услуги. За те, що є каналізація, є вода, є тепло. Ми проплатили. А там вже є служби, є ЖЕК. Він знає, кому звертатися. А ми кому можемо звертатися? І зараз таке ЖЕК на плаву. То ли ОСББ, то ли ЖЕК. Понимаєте? Зараз не знаєш, кому обращатися. Тепер мешканцям залишається чекати потепління, а потім, поки вода не висохне. Сподіватися на ЖКС марно. По справедливості, треба було б змусити комунальних нероб, включаючи керівництво департаменту, довбати лід ломами. Самі створили льодовик, самі прибирайте. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов виступив із звітом про виконану в 2017 році роботу на займаній посаді. А також розповів про пріоритети діяльності в майбутньому році. Звичайно ж, в звіт входила тільки позитивна статистика, але на незручні питання губернаторові все ж довелося відповісти. До звіту нинішнього голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова увійшла, як мовиться, суха статистика, яка нібито повинна була довести високі показники роботи його команди і досягнення за рік. Зведений бюджет минулого року складав майже 50 мільярдів гривень. Так, в плюси до себе губернатор приписав високі показники темпу промислового виробництва. Також основним досягненням у сфері інвестиційних програм Максим Степанов назвав відкриття офісу Європейського банку реконструкції і розвитку та ЮЛІД. Що стосується ремонту доріг, то показники в порівнянні з 2016 роком виросли в півтора рази. Плани на 2018 рік. В пріоритеті відразу декілька масштабних проєктів. Запуск паромної переправи «Орловка» і «Сачка», створення сонячної електростанції і будівництво нового терміналу і причалу в порту «Южний». Ми ініціювали створення інвестиційного атласу залученням найбільших міжнародних
фінансових установ. Що таке інвестиційний атлас? Ми вважаємо, що на протязі 2018 року ми здатні створити атлас, який буде складатися з 150 пропозицій в щодо інвестиційних проєктів. Ми вважаємо, що ми повинні запустити інформаційний ресурс Smart Start для потенційних інвесторів. Після монологу губернатора про позитивні досягнення за час його керівництва, як і очікувалося, послідували, скажімо прямо, незручні питання, на багато з яких відповідей отримати не вдалося. Обласна комплексна програма культури Одещини 17-19 року затверджена рішенням сесії обласної ради від 22-12-16 року за номером 2.83.7. Протягом першого півріччя вжито заходів щодо реалізації програми. Всього виділено і профінансовано 1 мільярд 390 мільйонів 175 тисяч гривень, що складає близько 20% бюджету області на 2017 рік. Скажіть, будь ласка, на що витрачені ці кошти? Кошти, і з цього приводу ми теж зверталися до вас на тому тижні. Це дуже великі гроші. Це 20% цього бюджету області. Ви взяли ці документи? У мене є спішок, я... Ну, я розумію. Де ви його роздрукували? З якого ресурсу? Це з інтернету. Це з вашого ресурсу, це рішення... Ну, по-перше, звичайно, що кошти в мільярдні, на жаль, на сьогоднішній день, на жаль, на превеликий жаль, на культуру не виділяються. Я думаю, це що... Це два окремі документи, у мене є спішок. Я вас дуже уважно послухав, дайте мені відповісти. На жаль, мільярди на культуру не виділяються, тому, звісно, там або помилка, або описка. І я подивлюсь, що написано на ресурсах програми, звісно, ми вам дамо відповідь. Буквально напередодні звіту голови Одеської обласної державної адміністрації Комітет виборців України опублікував свій звіт по главах областей, у якому Максим Степанов опинився в нижній частині рейтингу. До такого рішення Комітет виборців України прийшов, аналізуючи незавершеність ряду проєктів, а саме реалізація транспортних і інфраструктурних питань і питань соціальної інфраструктури. На питання по рейтингу губернатор відбивався жартами. Окремою темою розмови, правда, вже на брифінгу для журналістів стала рекламна кампанія самого губернатора. Багато ЗМІ вже успішно встигли зв'язати її з початком передвиборчої кампанії голови Одеської ОДА. Тільки ось питання, якої саме? Куди вирішив в майбутньому іти наш губернатор? Та і не усі захисники літнього театру згодні з піаром губернатора на фоні тих подій, які відбуваються в Одесі сьогодні. Так, приміром, на одному з плакатів написано «Разом захистили літній театр». Але ж до цього дня театр не повернувся у власність громади. Дозвіл на будівництво досі є, а справи по активістам до сих пір не закрыты. Прокомментируйте, почему эти уборки появились, какая их цель и правы ли эти комментаторы в своих догадках? Я должен отзвітувати перед вами, повинен звітувати за свою діяльність. Ви на це маєте право, і я моє зобов'язання це зробити. Я зробив звіт зараз перед вами. Я вважаю, що те, що я роблю, це такий формат звіту, те, що стосується певних білбордів, він з'явився виключно під ці звіти. Також не могли залишити без уваги тему з довгою відсутністю мера Одеси Геннадія Труханова. І губернатора прямо запитали, чи не претендує він на крісло міського голови. Мер Одеси вже більше місяця знаходиться в командировці. Поговорюють, що це не виключено із-за того, що його... Он проходит в деле Национального антикоррупционного бюро. Вопрос такой, гипотетический. Если вдруг мэр Одессы Геннадий Труханов не возвращается, есть ли у вас политические амбиции поучаствовать в избирательной гонке на пост Одесского городского головы? Мы с вами договорились, как только у меня будет меньше часу, больше часа, вибачаюсь, я за любки займусь с вами конспирологией. Ну, це не конспірологія. Ну, от мер. До речі, можна буде в Одесі є обраний мер міста, який на сьогоднішній день знаходиться відряджений. За моєю інформацією, на слідуючому тижні він повертається з відповідного відрядження.
Ну, повернеться або не повернеться одеський міський голова, ми дізнаємося вже через тиждень. А надалі стане ясно, чи конспірологічна ця теорія, або голова Одеської обласної державної адміністрації і правда мітить. Якщо не в крісло мера, то, можливо, в народні депутати. Співробітники Служби безпеки України присікли в Одесі збут вогнепальної зброї і боєприпасів. Торговець зброєю був затриманий при спробі продажу бойового пістолета-кулемета. Операція проводилася спільно з поліцією під процесуальним керівництвом прокуратури. Правоохоронці встановили, що житель Одеси переробляв травматичну і сигнальну зброю на бойове для подальшої перепродажі. Клієнтів він підшукував за допомогою мережі інтернет на тематичних форумах. Оперативники спецслужби затримали підозрюваного в місті при спробі продажу бойового пістолета-кулемета. Під час обшуків за місцем проживання ділка правоохоронці вилучили пістолет-кулемет з глушником, 4 револьвери і пістолети, біля півсотні одиниць холодної зброї і велику кількість патронів різного калібру. Відкрите кримінальне виробництво по частині 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Я люблю, а значить, я живу. Для Володимира Висоцького це було безумовно, незаперечно, як основа його особистого світогляду. Вечір пам'яті до 80-ї річниці від дня народження барда і актора пройшов на Одеській кіностудії. Слава Володимира Висоцького, поета і барда, в Одесу прийшла. Популярність його як актора кіно пов'язана з нашим містом. Два найвідоміших фільми «Место встречи изменить нельзя» і «Опасные гастроли» знімалися на Одеській кіностудії. Нова експозиція, присвячена опасним гастролям, відкрилася в п'ятому павільйоні, де розміщується музей кіно. Налюбимий радянською владою актор знімався в картині нелегально. Приймальні комісії в Москві показали вже готову роботу. Чиновники і партійне керівництво не наважилися покласти її на полицю. Хоча офіційна критика дружно лаяла. Коли він з'явився вперше на Одеській кіностудії, це був жуткий застой такий в країні. Тому і чому-то в Одесу з'їжджались крупніші, це цвіт інтелігенції країни. Ви заметили це, що це був би уход, такий уход, як би від дійсності. Це був народ приходив сюди для того, щоб почувствовать свободу, почувствовать плечо друг друга. И поэтому Одесса, она была как бы таким, как бы отбойником каким-то для такого рода людей. Вот. Они себя тут вольготно, очень спокойно чувствовали, потому что сам город предполагал, в общем-то, он вот к такой ситуации. Получалось так, ну, как бы прятались люди вот в то время застойные в Одессе. І тут от таким образом появився і Висоцький. Є в музеї і зал, присвячений легендарній картині «Место встречи изменить нельзя». Не помістився там лише старий міліцейський автобус, на якому їздили оперативники. Його поставили біля входу. Посидіти і сфотографуватись на пам'ять одесити і гості тепер можуть на лавочці Висоцького біля п'ятого павільйону. Під час зйомок він любив відпочити тут сам із колегами. Пам'ятає лава і багатьох інших акторів, живих нині і тих, які вже пішли. Висоцький, як звісно, дуже любив Одесу, і його кращі фільми були зняті. Были связаны именно с Одессой, были сняты именно на Одесской киностудии. Как городской экскурсовод скажу, что у нас в городе есть даже памятник, посвященный Высоцкому, который называется «Золотое сердце». Это сад скульптур Одесского литературного музея, где Высоцкий отдает сердце тому городу и тем людям, которые он любил. Експозиція пам'яті Володимира Висоцького розгорнута в холі кіностудії. Тут пропонують придбати книги та інші пам'ятні речі, пов'язані з актором. Відтворена частина декорацій к фільму «Место встречи изменить нельзя». За столом навіть можна посидіти, розкрити папку з кримінальною справою і підняти трубку старовинного телефону. Поруч європейська телефонна будка. У такій Володимир розмовляв з Маріною Владі. Якщо зайти і взяти трубку, почуєш. Втім, залишимо це таємницею. Приходьте і дізнайтеся самі. І звичайно ж, вечір пам'яті Висоцького не міг обійтися без пісень. Слухати бардівські пісні, безперечно, найкраще в авторському виконанні. Такий це жанр. Особистість автора, голос, інтонація, погляд – така ж частина твору, як вірші і мелодія. Коли він іде, залишаються лише записи. Інше виконання, звичайно ж, має право на існування. Але це вже дано на пам'яті. Свідчення визнання. Дами, господа, я восхищений снятим адамісю, і щасливий, що дається. Леді джентльмени, я готов. Самой малости театра варите, да наш город процветает.
Завершився вечір показом фільму «Опасні гастролі». А тих, хто не встиг прийти сьогодні, музей кіно чекає в інші дні. Олександр Виноградов, Вячеслав Попелюх, телекомпанія «Круг». Погодні сюрпризи – зовсім не все, чим нас може здивувати природа. В Одеській області, як і в самому місті, зараз справжня навала величезної кількості шпаків. В Одеській області та місті зараз спостерігається навала шпаків, або, правильніше сказати, справжній наліт. Тисячі і тисячі птахів цьому році чомусь вирішили не летіти на південь, а залишитися зимувати саме в нашому регіоні. На фотографіях та відео, знятих жителями Ізмаїла, Болграда, Одеси, видно, що зграя цих птахів, злітаючи високо в небо і паря там, поводиться як єдиний організм, така собі жива хмара, обретаючи щомісяці нову форму. На думку фахівців, злий жарт з птахами зіграла природа. Через аномально тепли осінь та грудень шпаки вирішили нікуди не летіти. Нині ж похолодали і випав сніг. Птиці атакують місто через брак корму. Так що тепер вулиці Одеси і обласних центрів швидше нагадують кадри з фільму Хічкока. Втім, зовсім не страшного. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду, а я нагадую, що новини телерадіокомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого і до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 26 січня в Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9, в день від 1 до 3 градусів морозу.